Восьма на годиннику. Свою роботу продовжують телевізійні новини Миколаївщини. В студії Валентина Гурова. Вітаю. У місті Очаків розпочався 23-й всеукраїнський фестиваль театрального мистецтва «Від Гіпаніса до Борис Фена». Його учасники – аматорські колективи з 19 областей України. «Від Гіпаніса до Борис Фена оживає все одразу вокруг. Кожен рік нас привітує сцена, всіх зустрічає, як приданий друг. Здесь талантами воздух наповнен, здесь емоции б'ють через край. Здравствуй, самое черное море, здравствуй, наш край. Минулий рік, і ми знову з вами зустрілися в місті Очакові, на узбережжі Чорного моря нашої Миколаївської області. Цьогоріч кількість колективів – найбільша в історії фестивалю. Я думаю, він вже набув своєї популярності, тому що в цьому році дуже багато у нас нових колективів завітало. І десь вже багато колективів, які перебували, які вже кожного року вони приїздять. І це вже як друзі навіть нашого фестивалю. А дуже здивувало, що багато колективів приїхало з різних куточків. І саме нові колективи, які ще не разу не були. Тому раніше ми приймали 25 колективів, в цьому році що просилися дуже прийняти нас колективи, це вже 32 колективи. У день відкриття фестивалю актори виконували короткі номери, аби представитися глядачам. Серед них були й ті, хто приїхав на Миколаївщину вперше. До вас приїхали, бо це наступна ваша опозиційна і гостя глядача. Ми вперше привезли свій дитячий зразковий театр «Мандрівник», який хочемо познайомити теж з миколаївською землею, щоб вони поспілкувалися з нашими видатними людьми, які зараз будуть оцінювати членами журі, тому що для них будуть проводитися різні майстер-класи, діти будуть набиратися досвіду, і це для нас, як для режисерів, дуже корисно. Гості з Черкащини приїхали з подарунком. Конкурсну програму відкривали актори Народного молодіжного театру «Парадокс». Вони презентували виставу за мотивами п'єси Лесі Димської «Повернення у нікуди». «Я прийшов. Вибачте. Прийшов, я кажу. А, привіт. Нарешті, значить, прийшов. Ну і як тобі? Що ви маєте на увазі? Може звертатись до мене на ти. Що ти маєш на увазі? Наш колектив заснований ще в 1999 році. Він постійно змінюється, тому що діти ростуть, вони облаштовують особисте життя, вони йдуть захищати нашу країну, вони їдуть поступати в інші міста. А приходять нові, приходять молоді. У нас дуже багато людей, є і старша група, і менша. В нашому репертуарі дуже велика кількість різноманітних вистав. І з задоволенням вкотре ми приїжджаємо на фестиваль «Від Гіпаніса до Борис Фена», аби подарувати глядачеві свої нові творчі здобутки. Організатори обіцяють, атмосфера фестивалю сподобається усім глядачам. Фестиваль, розумієте, театрального мистецтва проходить кругом, але, як нам сказали наші конкурсанти, що така атмосфера, така харизма, яка проходить саме на фестивалі «Від Гіпаніса до Борис Фена», дуже гаряча, дуже прийом хороший. Багато насичена дуже програма для нашого фестивалю і для наших учасників. Тому унікальним він є те, що він є. На фестивалі виступатимуть актори у трьох вікових категоріях – дитячий, молодіжній та дорослій. Всеукраїнський фестиваль театрального мистецтва «Від Гіпанісу до Борис Фену» стартував. Конкурсна програма триватиме 10 днів. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.
У селі Капустяне Вітовського району вчора відбувся другий етап чемпіонату України з міні-ралі. Учасники – 37 екіпажів з України, Польщі, Білорусі, Молдови та Туреччини. На спецтрасі Капустяне, побудованій у 2012 році, змагання відбувались тричі в різні роки. Середня швидкість автомобілів під час заїзду – 120 км на годину. Сумарна дистанція змагань – 105,6 км. Розгорнутий матеріал про це дивіться у випуску телевізійних новин Миколаївщини о 13:30. На цьому я прощаюсь з вами. До зустрічі о 8:30.